Планета кіно. Це щось. Ти ніби спеціальна машина для муркотіння. Ходи сюди. Мур тобі підійде ідеально. Гей, що це? Де ти його знайшла? Котики люблять дресирувати своїх власників. Обирай! Я все бачу. Мур, ми приїхали. Ні, повернися. Що ти тут робиш? Вітаю, пані сусідко. Не його шукаєш? Ви не любите дітей? Тварини більш до душі. Мур, я б хотіла вирости так швидко, як і ти. Та до дорослої відправитися на пошуки пригод. Всі бояться того, чого ніколи не бачили. Бо це щось незвідане. Твій кіт змінився. Він впорається. Я також тебе люблю. Котяче життя – велика пригода Мура. Найкращий антистрес для всієї родини. Тільки у кінотеатрах.